Основні напрямки, на яких ми зосередили всі свої сили, це освіта, культура, волонтерство, розваги та різного роду соціальні проекти. Отож, освітні проекти – це різні несформальні тренінги, навчання, семінари. Ми запрошуємо людей, які і наші місцеві, і приїжджають зі всієї України, з різних куточків, для того, щоб в форматі неформальної освіти, отаких неформальних лекцій, тренінгів, навчати нашу молодь різним лідерським якостям, тайм-менеджменту, я залученням певних коштів на реалізацію власних проєктів, а головне не боятися їх робити. По культурі ми робимо різні акустичні вечори, тролейбусники, різні ночі в музеях, ніч в бібліотеці, от такого формату.